Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Недарма вчора заложний, генералітет збирався на Рівненській АЕС. Питання серйозне після розміщення кількох таборів, можливе відкриття другого фронту з території РБ. Телеграм-канали передають про активність транспортної авіації Білорусі на кордоні з Волинською та Рівненською областями. Можливо, відбудеться десантування десанту в прикордонних районах Білорусі, в той же час в небі рівного помітили авіацію ЗСУ. Якщо білоруси з музикантами раптом захочуть піти на сарний рівненськ ОЕС, то відповідь буде моментальною. Стверджував заложний, що ж аби не повторити наступ. ПРБ на території України, як це було 24 лютого. Отримання збройними силами України далекобійних відкриває для них нові можливості. Таку думку висловив абозрювателю як заступник міністра з питання тимчасово окупованих територій Георгій Тука. За його словами, американські партнери повинні припинити зв'язувати Україну по руках і ногах, вимогою не обстрілювати територію РФ з моєї точки зору. Завдання попереджувальних хлопків по військових об'єктах, які знаходяться на території як Росії, так і Білорусі, це питання безпеки нашої країни, а не про «Просто якісь політичні лякалки вже давно. і Росія і Білорусь заслуговують на те, щоб отримати у відповідь певні дії. Вважає Тука. Він підкреслив, що західна зброя після перетину українського кордону стає українською. У кого ми її купили, як ми її отримали, це абсолютно не має ніякого значення. Це політична маніпуляція, і не більше того, додав екс-чиновник. Відповідаючи на питання про необхідність завдання удару по центру прийняття рішень в Москві при наявності такої можливості, Тука сказав: Я не бачу причин, чому ми повинні зупинятися що нас повинно від цього зупиняти. Також на Рівненщині та Волині зафіксована робота диверсійно-розвідувальних груп, які інфільтруються через кордон з Білорусю. Мова йде про професійних підготовлених бійців. І не тільки громадян РФ, а й Білорусі. Деякі з цих ДРГ вже все вже і на Київщині зафіксовані факти роботи ДРГ, які прибули безпосередньо з Білорусі, і вже спецслужби мають результативні затримання учасників цих ДРГ, які не є громадянами України. Мова йде безпосередньо про іноземців, росіян та білорусів, які є фаховими диверсантами, а не просто якимись там зрадниками. Отже, відбувається певна активація дій північного угруповання РФ. Чим вона завершиться, можемо лише спостерігати, але маємо бути готові до найгіршого сценарію. Повідомив Георгій Тука. Також він зазначив, що під час тимчасової окупації територій північних областей України по селах нишпарили в формі білоруські поліцейські, які намагалися з'ясовувати місце перебування наших сил. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.